турбота про учнівську молодь, її творчий, інтелектуальний, духовний та фізичний розвиток – незмінний пріоритет. До літнього оздоровлення щороку у Хусті підходять серйозно і заздалегідь. Фінансується ж оздоровча програма для школярів з міського бюджету, а також із залучених на ці цілі коштів. Практично на кінець травня ми були готові до оздоровлення. Ми провели оздоровлення, як завжди, двох видів. Це пришкільне оздоровлення при школах. У 8 навчальних закладах у нас були оздоровлення. 50% дітей ми оздоровили у пришкільних таборах. Оздоровлювали дітей при школах як на пільгових засадах, так і за батьківський рахунок. Я вважаю, що це важливо, тому що ми дбаємо про здорову націю, здорове покоління. І тому, ще раз повторюся, після такого важкого року навчального дітям обов'язково потрібно і ранкові зарядки, і відпочинок, і прогулянки, щоб з новими силами приступити до нового навчального року. До прикладу, при Хуській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 діяв дитячий відпочинковий табір «Райдуга» із денним перебуванням. Традиційно тут оздоровлювали дітей пільгових категорій та усіх бажаючих школярів. Протягом 14 днів було оздоровлено 254 учні. З них особливу увагу ми приділяли в першу чергу пільговим категоріям. Це діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО, діти-інваліди, малозабезпечені, ну і, звичайно, всі учні школи, які бажали оздоровитися і відпочити в нашому таборі. Цьогоріч пришкільний табір був цікавим різноманіттям екскурсій. Окремі групи побували у Львові і Трускавці. Не менш важливо у таборі і харчування. Харчування дітей, які перебувають у таборі, воно було більш посиленим, більш комплексним, таким раціональним харчуванням, збалансованим і урізноманітненим вітамінами, фруктами, овочами, солодкими виробами, кондитерськими виробами. Щільний графік із іграми та конкурсами, збалансоване харчування і подорожі – все, що треба для правильного відпочинку та оздоровлення. Крім цього, у Хусті діяли і мовні табори. Як і минулі роки працювали у нас табори з англійською мовою, французькою мовою, мовні табори. Діти отримали задоволення від перебування там. У двох таборах, мовних таборах працювали в нас. Були представники із Франції і із Канади. У третій школі канадієць, у першій школі з французькою мовою. Крім того, щороку обдарована учнівська молодь, а це переможці обласних та республіканських олімпіад, відпочивають за межами міста за бюджетні кошти. Цей рік не став винятком. Набиралися сил на Івано-Франківщині. Таким чином, оздоровча кампанія 2017 у Хусті завершена. І завершена успішно.